Народи мій замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством, ніби з трупом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїздних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою і розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задармо стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу і тіло? Задармо край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю? Задармо в силові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотип і потуга, і все, чим може вгору дух підняться? Задармо в пісні твоїй лється туга, і сміх дзвінки, і жалощі кохання, надій і втіхи, тихий світляная смуга. О ні, не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскресний твоєго повстання. О, якби хвилю вдать, що слова слуха, і слово вдач, що в хвилю ту блаженну вздоровлює і огнем живущим буха. О, якби пісню вдать палку, відхненну, що мільйони порива з собою окрилює, веде на путь спасенну, якби. Та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережешся безкидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий по своїй хаті і по своїм полі. Приймиш цей спів, хоч тугою повитий та повний віри, хоч гіркий та вільний. Твої будущині задаток слізми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний. Двадцяте липня 1905 року. Іван Франко.